Христос народився. Ось уже 97-й тиждень. Українська земля стогне і палає від ударів з повітря і землі, від того страшного вихору війни, яку Росія принесла на нашу мирну українську землю. Хоча в цих днях ми переживаємо особливу хвилю, особливу мить. Ми разом святкуємо Різдво. Вперше разом, вперше за григоріанським календарем. Вперше саме в той момент, коли світло, сонце перемагає темряву. Але, на жаль, це Різдво в Україні є неспокійним. Російські ворожі дрони, ракети і інші види зброї день і ніч атакують наші мирні міста і села. По всій лінії фронту не вщухають активні бойові дії. Ми відчуваємо, що у нас хочуть вкрасти Різдво. Але Україна співає різдвяну колядку. Україна святкує Різдво. Різдво разом. Разом з різними церквами і релігійними організаціями України, разом із цілим світом. І ми хочемо, щоб увесь світ почув цю різдвяну благовість з України, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Полтавська парафія Пресвятої Троїці провела благодійну ярмарку для дітей-сиріт. Подія є важливою ініціативою Полтавського осередку Ліги греко-католицьких жінок. За останні 7 років цей захід став невід'ємною частиною духовного життя парафіяльної спільноти, збираючи вірян разом напередодні свята Миколая та Різдва Христового для виконання благородної місії. Загалом на ярмарці було зібрано 12 249 гривень разом із пожертвами зі скриньки Святого Миколая. Ці кошти будуть передані в будинок милосердя у селі Деменки. Харківський екзарх відвідав парафію Української греко-католицької церкви міста Суми владика Василь. У церкві введення в храм Пресвятої Богородиці очолив архієрейську літургію. Після богослужіння архієрей нагородив грамотою з нагоди 30-річчя священичих свячень пароха отця Олександра Дядю, який очолює в місті благодійну організацію «Карітас Суми». Владика Василь, перебуваючи в місті, мав нагоду відвідати центральний офіс фонду, а також кризовий центр та простір дружній до дитини. Родичі загиблих героїв взяли участь у форумі соціального служіння Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Участь в події взяли 25 родин у селі Заздрість в садибі патріарха Йосифа Сліпого. Очолив літургію владика Володимир Фірман, єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівський. Тема цьогорічного форуму соціального служіння ОГКЦ особлива – духовно-психологічна підтримка родин загиблих героїв, безвісти зниклих та тих, хто в полоні. Ігуменом Свято-Успенської Іонівської лаври обрано отця Йосифата Войтика. Вибори відбулись 19 грудня. В них, як представник глави ОГКЦ, головував владика Теодор Мартинюк. Вибір ієромонаха Йосифата Войтика окремим декретом вже затвердив отець і глава Української греко-католицької церкви. Блаженніший Святослава відтак і привітав новообраного ігумена студитів. Херсонщина цієї ночі пережила одну з наймасштабніших атак. У Херсоні та передмісті російські війська атакували об'єкт критичної інфраструктури, заклад освіти, поштове відділення, складське приміщення і житловий будинок. Пожежникам під час роботи доводилося йти в укриття, щоб перечекати повторні обстріли. Поранені 16 людей, 9 у місті, ще 7 в області. Вранці російська армія вгатила по Нікополю з важкої артилерії. Загарбники вбили 2 жінок, 60 та 46 років, поранено 86-річного чоловіка. Його рятувальники витягали із потрощеного будинку. Щоночі Росія атакує Україну безпілотниками. В Київській області через влучання ворожого дрона знищені складська будівля, 2 легковики і позашляховик. Також безпілотники пошкодили багатоповерхівку в столиці та приватний будинок. Людські помешкання повністю зруйновані. Жертв, на щастя, цієї ночі немає. Про підсумки року, що минає, говорили на живому телебаченні. В ефірі програми «Відкрита церква» блаженніший Святослав поділився важливими думками про здобутки, служіння та плани ОГКЦ. Гостем програми також був дипломат і громадський діяч
діяч Данило Лубківський, екс-заступник міністра закордонних справ України. Глава церкви наголосив, що слова «Україна стоїть», «Україна бореться», «Україна молиться» чують і в Україні, і в світі, чують їх і на окупованих територіях, і там, де зараз проходить лінія фронту. Можливо, ці слова є і головним підсумком цього року, і тим, з чим Україна підходить до свята народження Божого Сина. Згідно нашого прадавнього українського звичаю, який ми особливо плекаємо у нашій церкві, в навечір'я Різдва Христового кожна родина, кожна сім'я засідає за святкову різдвяну вечерю. Батько родини традиційно благословить кутю, особливу різдвяну страву. І з цим благословенням здійснює три важливих речі. Найперше – дякує. Дякує Господу Богу за те, що ми дочекалися цього Різдва, що ми дожили до нього. А в умовах війни це є особлива вдячність за дар життя, що ми можемо це Різдво знову разом святкувати. Батько завжди згадує. Згадує тих, хто цього року відійшов у вічність, кого вихопив спосеред нас цей вихор війни. Усіх тих, які це Різдво святкують уже на бенкеті Небесного Царства разом із нашим Спасителем у вічності. Ми згадуємо усіх поіменно, кого цього року не дорахувалися тут на землі за нашим різдвяним столом. Але теж ми згадуємо тих наших братів і сестер, які не мають можливості цього року разом із своєю родиною святкувати це затишне, світле, сімейне, мирне свято. Мільйони українців втратили свої домівки, втратили помешкання, майно своїх рідних і не мають чистого столу, за яким засісти цього свята. Про них ми мусимо особливо пам'ятати, з ними молитися, з ними ділитися різдвяною радістю. А так само ми хочемо просити. Просити у Господа Бога благословення для нашого народу. Народжений Спаситель нам відкриває обличчя нашого майбутнього. Зазвичай ми боїмося майбутнього, особливо тепер. Все майбутнє невідоме нас деколи лякає. Але нашим майбутнім є новонароджений Христос Спаситель. У нього ми сьогодні просимо благословення. У нього, який входить в наш особистий сімейний простір, як наш воплочений Бог і Спаситель, ми просимо, щоб ніхто у нас не вкрав Різдва. Сьогодні, під час бойових дій, атакуючи мирні міста і села України, ворог намагається вкрасти в українців радість Різдва. Давайте будемо разом колядувати, співати цю прабатьківську коляду, яка нам поможе зберегти цю радість і не дасть нікому її в нас вкрасти. Але вкрасти у нас Різдво може ще і інша дійсність. Сьогодні Різдво навіть у вільному світі втрачає свій релігійний зміст, перетворюється на якесь комерційне свято, або часом інструменталізується з політичною чи геополітичною метою. Кожного разу, коли Різдво втрачає релігійний зміст, його у нас крадуть. Давайте нікому не дозволимо цього року нам, українцям, украсти різдвяну радість, різдвяний мир і небесне світло. Усіх вас сердечно вітаю з тим великим святом. В новонародженого Спасителя ми просимо миру і благословення для нашої землі. Ми просимо благословенного, щасливого Нового року, який би приніс Україні радість миру, радість перемоги, радість світла, яке перемагає темряву. Веселих свят вам і Божого благословення!
бо Христос народився. Славімо Його! Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.